До 4 мільйонів на рік. Саме стільки людей відвідують обласні заклади культури. Аби ті працювали як швейцарський годинник, турбується майже 5-тисячна армія робітників галузі. І зусилля недаремні. Нещодавно Сумщина отримала найвищу оцінку від Українського центру культурних досліджень. Наша область займає лідируючі позиції в державі у питаннях впровадження креативних форм і методів роботи в закладах культури, а також імплементації Конвенції ЮНЕСКО щодо охорони та збереження нематеріальної культурної спадщини. Саме про це під час підписання меморандуму про співпрацю між Українським центром культурних досліджень і управлінням культури обласної державної адміністрації наголосила директор Українського центру культурних досліджень Ірина Френкель. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати сьогодні усю свою команду, усіх наших працівників галузі, усіх аматорів народного мистецтва, завдяки яким ми маємо такий чудовий результат. І, безумовно, хочеться сказати слова подяку на адресу керівництва нашої області. Ми відчуваємо, що ми потрібні, ми відчуваємо, що нас підтримують. І я думаю, що культура ще скаже своє, найголовніше слово. Чим жила галузь торік, які перспективи на рік теперішній? Колеги управління культури розпочинають із привітань. Грамотами, оплесками і квітами відзначають переможців конкурсу огляду клубних закладів у сільській місцевості. Перше місце отримала Верхня Сироватка. До трійки лідерів потрапили Великописарівський, Глухівський, Кролевецький, Сумський райони. Далі до справ. Підсумки творчої та фінансово-господарської діяльності за 2018 рік – головне питання колегії. Сума фінансування на галузь культури у порівнянні з 2017 роком збільшена на 65,6 мільйонів гривень. Від надання платних послуг заклади культури залучили 15,4 мільйони гривень. Найкращі показники в Охтирському, Краснопільському, Кролевецькому районах, Бездрицькій об'єднаній територіальній громаді і місті Охтирка. За 2018 рік відбулось поліпшення стану матеріально-технічної бази. За рахунок коштів усіх рівнів проведено ремонти у 429 закладах на загальну суму 50,6 мільйонів гривень. Із загальної кількості відремонтованих приміщень 325 знаходяться в сільській місцевості. Найбільше коштів освоєно у Чернеччинській громаді Охтирського району та Кириківській Великописарівського районі, місті Суми, Лебединському та Краснопільському районах. Значні обсяги робіт виконано у Роменському, Сумському, Тростянецькому районах, Миколаївській громаді Сумського, Краснопільській селищній громаді. За рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку проведено будівельно-ремонтні заходи у Дружбівській, Миропільській, Бороблянській, Шалигінській громадах. Значні ремонтні роботи із створенням інклюзивного доступу до закладу виконані у Академічному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна. Здійснено капітальний ремонт покрівлі навчального корпусу номер 2 училища мистецтв і культури, ремонт обласної бібліотеки для дітей. З метою повноцінного функціонування закладів осінньо-зимовий період проведено енергозберігаючі заходи, ремонти покрівель, систем опалення, встановлення твердопаливних котлів та теплогенераторів, заміни віконних дверей, утеплення фасадів. Про культурні зміни на місцях розповідають райони Сумщини. За останній рік у нас, знаєте, така головна подія пройшла, яку ми ждали 5,5 років. Це нам повернули гідне звання відділу культури і туризму. До того ми були 5,5 років в сектор культури, один єдиний в області. Всі переймаються закладами культури, робляться ремонти, закуповується і нова апаратура музична, і костюми сценічні. Ну, все в нас налагоджується, все добре. Ремонти, наради, дослідження, фестивалі, клубна, бібліотечна і волонтерська діяльність. Патріотичну акцію «Воїни духом» організовано в Бурині. На Липоводолинщині вкотре проведено районний фестиваль-конкурс патріотичної пісні «В піснях мого народу доля України». Творчими колективами Лебединського районного будинку культури реалізовано 14 благодійних концертів та акцій. А в рамках відзначення річниці хрещення Київської Русі на Кролевеччині відбулося свято духовної музики «Свіча добра і вічної любові». У 2018 році Сумщиною
продовжувала хода обласного фестивалю народної творчості «Квітую любові і добрі, Сумщино, край благословенний», що присвячувався 80-й річниці утворення Сумської області. Близько 15 тисяч аматорів, 198 аматорських колективів взяли участь у цьому фестивалі. Ми пишаємось творчою спільнотою Сумщиною. Із особливим натхненням про здобутки свого краю говорять романчани. Мистецькі жнива 2018 в Києві, звичайно, приймали участь в концертній програмі в театрі Щепкіна до 25-ї річниці незалежності України. Тому здобутки є. Яскраво пройшов творчий звіт міста Ромни в рамках обласного фестивалю «Квітую в любові і добрі, Сумщино, край благословенний». Широко відсвяткувало місто Ромни 100-річчя з дня заснування пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка в місті Ромни. Якщо говорити по музичній школі, безпрецедентним таким рішенням було рішення виконавчого комітету. Це безкоштовне навчання, прийняли рішення, безкоштовне навчання по класу бандури в Руменській дитячій музичній школі, і 15 учнів навчаються тепер безкоштовно. Найбільшою нашою здобутком, перемогою – це виділення нового приміщення. У нас було аварійне приміщення по Соборній 27 музичної школи, виділили нам нове приміщення по Соборній 1 в приміщенні пам'ятка архітектури у нас, і тепер обладнали концертну залу, зробили ремонти в класах. Тепер наші учні, народний і струнно-щіпковий відділи, мають змогу займатися в класному приміщенні, світлому, відремонтованих класних кімнатах. Якщо говорити по будинку культури, то це присвоєння звання зразковий і народний ще двом любительським об'єднанням. Це у нас народна студія вокального співу «Унісон» і студія образотворчого мистецтва «Чарівна палітра». Ще приємним таким нашим досягненням у будинку культури є визнання нашого народного ансамблю пісні «Осокори» в номінації «Кращий вокальний колектив». Важлива складова культурного простору – музеї, заповідники. Півтора роки тому у селі Нова Слобода Путильського району було відкрито музей архаїчної і автентичної горюнської культури. На лівобережжі України це єдиний поки що музей етнографічного профілю, тому ми в цьому плані піонери. І тепер люди їдуть в Нову Слободу, коли вони бачать цей музей горюнської культури, який представляє собою садибу горюнську кінця 19-го, початку 20-го століття. Вони нібито переміщуються в часу, у часі, в просторі, переміщуються в ту давню епоху і бачать, яким було життя наших давніх предків. Далі, Спащанський ліс у нас, другий такий цікавий об'єкт нашого заповідника. І там був музей, я вже сказав, партизанської слави. Потім, у 2008 році, ми відкрили музей зброї та військової техніки. І таким чином трошки змінили тематику цього лісу. Він став не тільки партизанським об'єктом, а й розширили. Ширше стали показувати тематику музейних експозицій в цьому місці. Ну і зараз ми там створюємо музей, який називається «Парк радянського періоду». У зв'язку з законами про декомунізацію у нас багато пам'ятників монументального мистецтва радянської доби були демонтовані. Але все ж таки це частинка нашої історії. Подібні музеї вже є у Литві, Угорщині та Болгарії, на черзі Сумщина. Ще один музей, але віртуальний, розповість про кролевецьке переборне ткацтво. Цьому сприяла активна робота Сумського обласного наукового методичного центру культури і мистецтв. Колектив центру виступив партнером проекту Українського центру культурних досліджень створення віртуального музею нематеріальної культурної спадщини України, що дозволило у тісній співпраці з відділом культури Кролевецької районної державної адміністрації презентувати елемент нематеріальної культурної спадщини Сумщини, кролевецьке перебірне ткацтво, як окрему експозицію віртуального музею. Центр здійснив підготовку 7 конкурсних робіт до участі у всеукраїнському відкритому конкурсі «Жива традиція», одна з яких – «Боромлянське лозоплетіння» стала лауреатом 3-ї премії. Центром забезпечено функціонування системи підвищення кваліфікації працівників клубних закладів, у рамках якого реалізовано 16 навчальних заходів, залучено більш ніж 500 учасників. Резонансною подією у культурно-мистецькому житті області стала Всеукраїнська нарада директорів центрів народної творчості, у якій взяли участь 22 керівники
центрів регіонів України за участі представників Міністерства культури, Українського центру культурних досліджень. До участі у заході були запрошені всі керівники структурних підрозділів в районі міст об'єднаних територіальних громад та керівники клубних закладів області. Упродовж року фахівцями центру продовжено 77 культурно-мистецьких закладів, з яких 14 спрямовувались на залучення дитячої аудиторії. Наші досягнення в імплементації конвенції нематеріальної культурної спадщини в Сумській області. Сумська область визнана найкращою в Україні саме з цього питання. Сьогодні я буду презентувати карти України, де в майці лідера, в жовтій майці лідера завжди Сумщина. І це, я вважаю, що це результат величезної роботи, роботи команди. Тому що ми одні, ми би ніколи з цим не впоралися. Працювала команда від методиста сільського клубного закладу до очільника управління культури Олени Петрівни Мельник, з якою ми були на конференціях, на величезних семінарах. Наш досвід вважається як таким, знаєте, найкращим, і ми їм завжди ділимося, і нам є чим пишатися. 7 гран-прі і 90 дипломів переможців – такий творчий доробок аматорських колективів Сумщини. Є чим пишатися і професіоналам. Основними подіями Сумської обласної філармонії стали відзначення ювілейного 80-го концертного сезону та 35-річчя з дня утворення камерного оркестру старовинної та сучасної музики «Ренесанс». Колективом проведено понад 30 заходів з відзначення подій державного рівня. Філармонія забезпечила проведення заходів міжнародного значення. 23-го міжнародного фестивалю музики «Бахфест», який включав 7 аншлагових концертів. Концерту «Класік-прем'єр» за участю народного артиста України Володимира Кошуби. Мистецького проєкту «Музика з італійським присмаком» за спільної участі італійського диригента Сандро Налья та філармонійного оркестру «Ренесанс». У рамках заходів з відзначення 27-ї річниці Незалежності України у селі Пусовітівка Роменського району забезпечено проведення обласного культурно-мистецького свята «Ми українці». Колектив філармонії проводив значну роботу з питань реалізації запитів громадянського суспільства. «Мій листопад» під такою назвою проведено ювілейний вечір заслуженого журналіста України, голови спілки письменників Сумщини Олександра Вертіля. Повну філармонійну залу зібрав ювілейний концерт до 65-річчя лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів баяніста-віртуоза Леоніда Островського. У рамках загальнодержавного проєкту «Місць музеях» проведено концерт класичної музики. До дня звільнення міста Суми у дворику філармонії відбувся джазовий фестиваль «Сумський джем» за участі музикантів з Одеси, Полтави та Суми. У звітному періоді філармонія гастролювала Сумщиною та за її межами. Колектив «Джаз Фьюджен Бенд Араміс» побував з гастролями в Івано-Франківську та Львові. У ході гастрольної поїздки, що відбулася за участі начальника управління культури Олени Мельник та директора філармонії Олександра Даниленка, обговорено питання співпраці між філармонійними закладами Львова, Івано-Франківська та Сум, у результаті чого відбулись гастролі Івано-Франківського національного академічного ансамблю «Гуцулія» у містах Охтирка та Ромни. Цьогоріч соліст філармонії Олександр Желудков став дипломантом всеукраїнського фестивалю «Благофест», що відбувся у Запоріжжі. Оркестр «Ренесанс» взяв участь у відкритому регіональному фестивалі духовної музики «Небесні перевесла» у Полтаві. Сумський обласний академічний театр імені Щепкіна – колектив чітко визначеної стратегії розвитку, що постійно втілює практичну діяльність найрізноманітніші стилі і напрямки. За 2018 рік щепцінці підготували 11 прем'єрних заходів. Колектив театру з успіхом брав участь у 3 міжнародних, 6 всеукраїнських, 2 регіональних театральних заходах. З метою подальшого удосконалення та поліпшення культурного обслуговування населення продовжено акцію «День театру в районі». За 2018 рік театральну послугу надано для жителів 14 населених пунктів Сумщини. Колективом театру здійснено показ 347 вистав, обслуговано більше 80 тисяч осіб,
Дохід від показу склав 105% від планових завдань. Творча праця митців активно стимулюється увагою з боку обласної державної адміністрації, обласної ради управління культури. У театрі оновлена матеріально-технічна база. Працівники галузі говорять, зміни у культурі суттєві, відчутні. Порівняння, наприклад, як було 2-3 роки назад, абсолютно відчутно потужне фінансування, в першу чергу. Ми відчули це не тільки на придбанні там тих чи інших засобів технічних. Головне, що це відбилося і на заробітних платах, це відбилося на преміальних. Артисти відчули дійсно таку фінансову підтримку. Ну і цей рік ми починаємо знову з відповідними показниками того, що ці фінансування зростає. Мабуть, все-таки наші керівники і на рівні держави дійшли до того, що культура в суспільстві визначає основне, основополагаюче якесь місце. Об'єднати людей, подарувати радість, надію, розуміння того, яка прекрасна саме твоя країна, здатна культура. І вона – запорука розвитку усієї держави.